у темі висвітлення того, що відбувалося навколо смерті Віктюка, і Алісі Медведєва, і Таня Даниленко малюють єдину картину. Ужасні націоналісти кидаються на Віктюка. Причому вони цю картину малюють з посту Корчинського, ну і ще декількох постів у соцмережах. Ну тобто, дві абсолютно незалежні в медійному просторі, дві абсолютно кардинально ідеологічні різні одиниці розповідають жахіття про те, як, в общем, націоналісти в Україні. Давайте дивитися. Можете мене критикувати, не критикувати, що великі люди, от там геніальні, масштабні люди, на жаль, не можуть реалізувати себе ні колись в радянській Україні, ні зараз в сучасній незалежній Україні. Такою великою людиною був режисер Роман Віктюк. Словом, Віктюк помер, ну, 84 роки, наслідки коронавірусу, тромб і так далі. Це один з, одна з найпоширеніших причин смерті після коронавірусу – це тромби. Геній абсолютний, це змушені були визнати і в Москві. Українець з великої літери. І от коли наші, оці доморощені патріоти в Фейсбуку пишуть, що народився українцем, а помер москалем, то, звичайно, це скотство, це заздрість. Це симптом того, що велика людина, ну от дивіться, будь-яка нація нормальна, як і будь-яка спільнота, я не знаю, євреї, геї, росіяни, вони тримаються за своїх до останнього. І вони навіть приписують там те, що це наш, тому, хто насправді не їхній, так? Ну, коротше, меседжів насправді в цьому ефірі, там на 3 хвилини висвітлення цієї теми, меседжів, які сказала Таня, надзвичайно велика кількість у тому плані, що їх можна розбирати просто на молекули. Ну, із серії, типу, у нас така країна, в якій себе не може ніхто реалізувати, і взагалі таланти в нашій країні не проб'ються, у нас просто немає ніяких умов, Україна така взагалі занепащена, пропаща країна, що це, ну, нормально, що він поїхав в Росію, бо він там може реалізуватися. Безумовно, були періоди, коли Москва, в принципі, єдиний був майданчик, в якому можна було реалізуватися, тому що так було побудована структура. Москва висмоктувала всі соки і забирала собі весь світ. Але питання в тому, що виходить отак от Алісія Медведєва і говорить: ужасні радикали, націоналісти, тра-та-та-та-та-та, затравили, значить, Віктюка після смерті, зараз я вам об этом розкажу. І Аліся така по кремлівській методичці пішла вперед. І виходить Таня Даніленко і така: доморощені патріоти, та, ну, точніше, доморощені патріоти українською мовою, і озвучує ті ж самі меседжі. Що досить дивно, зважаючи на тісний зв'язок Тані з деякими етнодекораціями, уточнювати я про це не буду, але якщо ви хочете, можете загуглити слово етнодекорації, і там буде підказка. Так от. Мало того, що вона от видає весь цей текст і видає це в тому ж ключі, в якому видає Алісі Медведєва, цитуючи навіть ті ж самі цитати Віктюка у цьому ефірі, що взагалі фантастично, або показує, що у обидві не шукали якісь цитати, окрім тих, що і так всі цитують у Фейсбучику, бо є одна цитата Віктюка, звернення до жителів так званої ДНР, і всі її цитували, ну і всі ліниві цитувальники вирішили процитувати одне те ж саме. От, але виходить, що транслюється одна і та ж сама думка. В общем, доморощені націоналісти напали на умершого Віктюка. І яка картинка формується? Що у нас якісь жахливі взагалі радикали, і взагалі це просто абсолютний зріз всього українського суспільства. І, знову ж таки, це накладає негативний відбиток як на патріотів, так і доморощені патріоти. Ну, значить, доморощені, ну, який ти патріот і так далі, негативний відбиток. Більше того, тут прозвучала така фраза цікава. Ну, от дивіться, будь-яка нація нормальна, як і будь-яка спільнота, я не знаю, євреї, геї, росіяни, вони тримаються за своїх до останнього. І вони навіть приписують там те, що це наш, тому, хто насправді не їхній, так? Так. Я не знаю, я хочу, можливо, ви мені просто в приват хтось напишіть, будь ласка, гомосексуальні люди, ви приписуєте інших свої лави і говорите, що вони гомосексуальні, типа, серйозно, у вас є така практика, да? І от мені подобається, будь-які нації, спільноти, ну, зрозуміло, що нація, спільнота, це йде перерахунок, нормальні,
Євреї, геї, росіяни. Це синонімічний ряд у Тані в голові. Вона це все транслює якимось. Просто набір слів абсолютний. І от Таня говорить, що євреї, геї, росіяни, вони всі, у них є практика тягнути всіх у свої лави, навіть якщо ці люди в лави свої, в твої не належать, але приписувати їх до своїх. І це дуже позитивна характеристика, говорить Таня і продовжує політ думки. От ви там поспілкуєтеся з спільнотою там геїв, і вони вам скажуть, що і той геніальний наш з нашого кола, і той геніальний з нашого кола, так само з євреями. Вони скажуть, що все, це наш. От кожна успішна людина, вона єврей. От так вам скаже будь-який єврей. Так? Росіяни такі самі. Росіяни все їхнє, весь світ їхній. І тільки ми, українці, добровільно зрікаємося геніальних людей, тому що він москаль. Чому він москаль, не ясно, хоча... Роман Віктюк все життя був свідомим українцем. Так, він працював в Росії, тому що в Україні театр нікому не потрібен, тут театру немає, там театр є. Відповідно, він там працював, бо він там міг реалізуватися. Коротше, значить, всі класні, всі взагалі шарять, всі вміють взагалі збирати все найкраще у своїх лавах. Геї говорять, що всі талановиті люди геї, євреї говорять, що всі талановиті люди євреї, у Росії взагалі всі талановиті люди їх, і лише українці, тільки ми українці. Таня дуже любить узагальнювати, це видно, це очевидно. Таня Даніленка така патріотка і така етнодекоративна, і в такій тусовці таких же етнодекорацій, записує просто п'ятихвилинку ненависті до того, які ми жахливі українці. І взагалі у нас єдина легкість – це зречення наших людей. Оце наша легкість, з якою ми готові зрікатися наших великих, легкість, з якою ми готові заточити себе в якесь україномовне гетто, зрозуміла і цікава дуже невеликій частині населення, там, не знаю, мешканцям частини Львівської, Київської, Вінницької, там ще якоїсь областей. Це погано. Так, з цим каші не звариш, на цьому довго не протягнеш. Дуже багатьом українцям, не ватникам, а просто людям широких поглядів, мало того національного концепту, який пропонує там умовний Дмитро Корчинський. На цьому не втримаєш ту країну в рамках тих кордонів, які в нас зараз є. І тут мені тут пишуть, а чому ви Таню Даніленко називаєте Даніленко і порівнюєте її з Медведєвою і так далі? Я не порівнюю, я просто одночасно бачу вихід двох ефірів на одну тему. І ефіри з однаковими цитатами і з однаковими меседжами. Я не порівнюю, я просто показую, як одна і як інша робить роботу. І людина, яка говорить, що україномовне гетто, яке цікаве частині Львівської, Київської і ще якоїсь там областей, це, звичайно, прекрасно, але це не поширена штука, і з цим каші не зробиш, і не втримаєш Україну, і так далі. Розкажіть мені, будь ласка, в якому це світі це є українська позиція? Розповідати про українську Україну, як про україномовне гетто, яке нікому не цікаво і нікому не потрібне. І як цей, ну, типу, пост Корчинського, пост одного Корчинського, який є провокатором, який є взагалі підбурювачем дуже багатьох соціально неврівноважених рухів в Україні, потрібних в чомусь деструктивних, але які допомагають нам зрозуміти якісь якища, як пост одного Корчинського, бо вона посилається саме на цей пост, призводить до цих характеристик, до морощеної патріоти. Тільки ми, українці, зрикаємося, не можуть в Україні себе реалізувати. Всі нормальні нації, ми не нормальна нація. І взагалі україномовне гетто, яке нікому не цікаве, крім Львівської, Київської і частини ще якоїсь. Тобто це кордони України. Вона нам малює нову карту, чи вона українцям показує, де вона бачить їхнє місце. Тобто, навіть Алісія Медведєва не змогла такого виразити. А Таня, очевидно, говорила з потоку своєї свідомості, і у неї це вийшло. Оце наша легкість, з якою ми готові зрікатися наших великих, легкість, з якою ми готові заточити себе в якесь україномовне гетто, зрозуміла і цікава дуже невеликій частині населення, там, не знаю, мешканцям частини Львівської, Київської, Вінницької, там ще якоїсь областей.
Україномовне гетто, яке цікаве дуже маленькій частині мешканців. Ну, тобто в Україні українським, точніше, ні, те, що українське, це гетто, яке дуже цікаво малій частині людей. І Україна, територія України, правобережжя, від Львова до Києва, все. Вона не називає інші, тобто вон, весь лівий і південь, вона да, лівий берег і південь, вона називає окремими. Тобто, грубо кажучи, вона сказала, що територія України – це Київ, Львів, Вінниця, Житомир і от оце все. От все. Тобто, це навіть не просто правобережжя України, це от ну, без виходу до моря, правий берег без виходу до моря. На, ви, маю надію, що почули Андрія. Він просто вперше чує ці цитати, бо він... Я вчора побачила просто коментар стосовно ефіру Даниленко на початку ефіру ПТС. Якщо ви думаєте, що якісь коментарі ваші не коментую, не відповідаю, я беру собі їх на олівець. І мене, чесно кажучи, обурює цитата людини, яка ломиться в лідери думки і таким чином висловлюється про українців. Ну і паралельно у неї там іде космос і от це от все. Українець повинен розуміти, що він може полетіти в космос, що він може бути талановитим митцем, що він може виступати на найкращих сценах, що він може бути геніальним інженером. А тепер от подумайте, чи може в рамках от того, в чому ми живемо зараз, будь-яка велика людина в будь-якій галузі, хоч інженер, хоч математик, хоч режисер, хоч письменник, реалізуватися? Звичайно, ні. А ми, на мою думку, повинні прагнути того, щоб зробити таку країну, в якій могли б реалізуватися великі, а не тільки різні гівноїди на там, зарплаті від політичної корупції. Завершити сьогоднішній ефір, мені хочеться ще однією цитатою Тані, яка є серед перших відео, що викладені на цьому каналі. Так збіг, так сталося, такий збіг. Навіть коли цей канал був неактивним декілька років тому, я побачила один ефір Тані Даниленко, що було до ПТСу це задовго. І була просто вражена рівнем мислення цієї чихуахуа. Давайте ж подивимося, як вона говорить в каналі, на каналі, на п'ятому каналі, який відстоює оптику України. І вона така вся україночка, відстоює оптику України. Як вона говорить про Мотороллу. Тоді як може медійно бути використана ця ситуація зі смертю такого, ну, фактично, легендарного бойовика 14-го року, польового командира, відомого своєю зухвалістю, сміливістю і так далі? Як може бути це медійно використано Росією? Як ви вважаєте? Ну, мене трішки збентежила та характеристика, яку видавала щойно цьому покидьку, який загинув, там, легендарний, сміливий. Я не бачу жодної сміливості в тому, щоб розстрілювати наших поранених непритомних хлопців і людина, яка з звичайного морального урода, ну, дивіться, справа ось що, на чому ґрунтується цей міф? І ви кажете, що він легендарний, сміливий. На чому ґрунтується цей міф для ДНР, ЛНР і для Москви медійно? На тому, що Гіві і Моторола, два ватажки, два польові командири взяли Донецький аеропорт. Ну, на цьому все вони це не взяли аеропорт, там вже не було що брати, там весь бетон був розпорошений тими кулями, снарядами, мінами, що вже бетон не витримував. Там хлопці наші продовжували стояти і стояли педалі. Не вони взяли. І от ви знаєте, легендарний бойовик Моторола, і коли її зупинають у цьому, вона ще продовжує сперечатися і говорити, що цей міф на чомусь ґрунтується для ДНР, ЛНР. Ну це ж ти сказала слова про легендарного бойовика. Ну реально, як взагалі може бути асоціація з Моторолою? Ну, під залупним цим сиром, що він легендарний, як воно могло зісковзнути в язика, в якій картині світу треба жити, щоб його так охарактеризувати, а потім сказати, на цей міф ґрунтується, на чому він не ґрунтувався, ну ти просто смололо. Але легендарний бойовик, водночас україномовне гетто, мало цікаво всім, крім частини Львівської області, навіть не всій Львівській області.